Шліфувальна машина для стін та стелів з вбудованим пиловсмоктувачем, А в простонароді жираф. Тут маємо встроєний пиловсмоктувач, Підсвітку, яка вмикається на оцю кнопочку. Ось таке зручне регулювання на 45 градусів. Потужність складає 750 Вт. Є спеціальне регулювання обертів. Від мінімального. До максимального. В комплекті маємо мішок. Спеціальний подовжувач для пилосмоктувача, який вбудований вже в жирафа. Далі маємо подовжувач та цілих 6 шліфувальних дисків. від 80 до 240. Вдобавок ось така стильна та зручна сумка.